Вітаю, в ефірі програма «Середовище Z». І кожний випуск у нас актуальний. Сьогодні ми дізнаємося, у якому стані знаходиться питна вода у Запоріжжі. Разом з науковцями та студентами проведемо її аналіз. Побачимо на власні очі, що за істоти живуть на речах нашого побуту та багато іншого. Вода. Майже кожен з нас знає, що саме вона є основою фізичного існування людства. В ній зароджувалося життя нашої планети. Саме вона становить 60% від загальної кількості речовин, які формують тіло людини. Від неї залежить існування рослин, тварин та майже всього на світі. Саме вона може глобально впливати на стан здоров'я людства та навіть водночас зруйнувати життя на планеті. Вода, за висновками вчених, має пам'ять, відчуває та розрізнює добро та зло, змінюючи певним чином кристалічну решітку. Має чудові властивості за молитвою зцілювати невиліковні хвороби. Але, що цікаво, людина теж має вплив на воду, тобто на її якість, щодо вживання та використання у побуті. Ще за декілька десятиріч до теперішнього часу люди навіть не думали про фільтри для очищення, не купували звичайну питну воду. Чому у нашому місті, котре розташоване на славетному Дніпрі, де води на всіх вистачить, ми підтримуємо бізнес тих, хто продає так звану очищену воду? Вона, до речі, за висновками вчених, вважається мертвою, тобто немає необхідних для життєдіяльності людини неорганічних включень. До речі, очисні споруди нашого міста забезпечують городян якісною водою. Наша вода дуже добре збалансована по солевому составу. Тобто, общее солесодержание, сульфати, хлориди, кальцій, там, магній, калій – це все в ідеальному діапазоні для чоловіка. Дійсно, соляний склад питної води нашого міста задовільний. Очисні споруди відбирають воду з так званих глибинних горизонтів, потім її обробляють спеціальним коагулянтом, щоб через збільшення часток органічного походження дозволяє залишити у відстійниках основний бруд. Потім здійснюється обробка сульфатом амонію, що забезпечує зниження рівню хлору у 2,5 рази. Воду знову пропускають через спеціальні фільтри та відстійники. Лише по завершенні необхідних заходів з очищення вона потрапляє у резервуари чистої води. Далі по трубах, за допомогою потужних насосів, вона надходить до різних районів міста та області. Спеціальні лабораторії перевіряють воду на кольоровий показник, радіологічний, бактеріологічний стан та вміст важких металів, відповідно, один раз на місяць, один раз на тиждень та щогодини на вміст хлору. Кожен сезон має свої особливості. Цього року є теж свої нюанси. В цьому році у нас кілька в Дніпрі висока цвітність. Вона не кожен рік така буває, рідко, але тим не менше в цьому році вона така є. Цветность воды днепровская, она обусловлена тем, что Днепр формируется в болотистой местности, то есть это гуминовые вещества природного происхождения, то, что всегда есть в Днепре, было, есть и будет. Несколько выше. Это органика, которая она разная, то есть там гуминовые в разных формах, и может цветность в одной и то же значение цветности иметь, которая определяется на фотокалиметрическим методом, иметь окрасочку желтоватую, может не иметь. То есть в нормы мы укладываемся, но тем не менее, поскольку сейчас очень высокая, нехарактерная днепровская цветность, она и в сети, люди ее видят несколько, хотя она и в норме. Не надо этого пугаться, то есть это чисто органолептический показатель, никак не влияет на здоровье. Для кожного з нас важливо підтримувати у належному стані своє здоров'я. Тому, напевно, цікаво, якої якості питна вода потрапляє до нас, жителів Запоріжжя. Ми звернулися до науковців Запорізького національного університету з проханням зробити відповідні аналізи. Виконуючи необхідні умови щодо правильності дотримання норм лабораторних досліджень, було взято воду з Олександрівського району. Через необхідний інтервал за 3 дні ми дізналися результат аналізу.
По результатам исследования водопроводной воды на общее микробное число выявлено 750 клеток в 1 мл. По санитарным нормам это означает, что вода умеренно загрязненная. С чем может быть связан этот показатель? Скорее всего, с обрастанием водопроводных коммуникаций, потому что так как водопроводные коммуникации у нас не меняются на современные пластиковые, внутри образуется биопленка из микроорганизмов совершенно разных видов. Безумовно, стало якось ніяково, але нас заспокоїли. В данном случае ситуация удовлетворительная. Микрофлора представлена бактериями рода сарцина. Это является коренной автохтонной микрофлорой для воздуха, для воды. Опасности эти бактерии не представляют. Среди них большая вероятность, что могут встречаться условно-патогенные. Дійсно, кожному глядачу цікаво знати, що це означає. Условно-патогенная микрофлора – это та, которая может проявить свою болезнетворность в организме под действием каких-то факторов. Например, снижение иммунитета или недостаточный рацион питания, действие загрязнителей на организм человека и животных. И в этих условиях возможна ее активация болезнетворных свойств. Підходить літо, тому ми попросили зробити аналіз на кишкову паличку. Аналіз водопроводної води на кишечну паличку, а точніше на бактерії, ентеробактерії. Здесь ситуация очень хорошая. Обнаружено две палочки в 1 литре. Согласно санитарным нормам, это означает, что вода хорошая, питьевая, годная к употреблению. Но все равно кипятить воду обязательно нужно перед употреблением. І обсяги споживання водопостачання були закладені ще у радянські часи, адже планувалося досягти неймовірних результатів у економіці через збільшення продуктивності заводів нашого міста. Вони були основними споживачами води. Тепер їхня завантаженість значно знизилася, деякі підприємства взагалі перестали існувати. До того ж, у більшості жителів міста встановлені лічильники. Саме це заохочує нас економити воду. Тому потреби її використання знизилися в 5 разів. Розводяща система трубопроводу, вона строїлась тоді, коли був Совєтський Союз. Тобто на перспективу, на розвиття промисловості в місті, на увеличення населення. Тому вода в трубах гуляє доволі довго, від 1 дня до 7 днів. Тому є участки, де малий розбір води, ну, своего рода превращается в некое болото, скажем так. Вода может и увеличиться там и цветность, и запах, и такие случаи бывают, жалобы бывают. Мы всегда реагируем, мы всегда выезжаем на такие случаи, сбрасываем воду, то есть идет промывка сети, обмен воды. Таким образом решаем эту проблему. Минулого року ми зверталися до директора комунального підприємства «Водоканал» з питанням про необхідність заміни водогінних мереж. Состояние сетей нас тоже беспокоит, это большая проблема, вот. Но по ней для достижения какой-то цели надо идти планомерно, то есть поэтапной замены, потому что такой объем сетей сразу не заменишь, это очевидно. Вот, это и проблема и техническая, то есть и подрядчика мы столько не найдем сразу такой объем. Но тем не менее, если мы поставим себе цель менять около 30-40 км в год, как я говорил, то мы ветхие аварийные сети за 10 лет поменяем то, что в принципе и положено делать своевременно, и так делается в европейских странах. Тепер ми поцікавилися, що саме було зроблено у цій галузі минулого року та що планується на майбутнє. По замене сетей у нас самое большое количество в 2017 году было заменено в Заводском районе, это ориентировочно 6 километров, в Шевченковском 5 километров сетей, в Коммунаровском 4 километра сетей, ну и в остальных районах города где-то 2-3 километра сетей. В таком же объеме они запланированы и на 2018 год, поэтому планы мы стараемся строить такие реальные и с, как говорится, с перспективой на будущее, увеличение замены сетей, для того, чтобы привести наши сети в соответствующее состояние. Отже, висновок такий. Питна вода нашого міста має вміст необхідних для організму неорганічних речовин. Вживати її можна, але кип'ятити обов'язково. Заміна труб почалася, будемо сподіватися, що вже за 10 років обіцянка про повну її заміну стане реальністю. Вода до споживача буде доставлятися згідно з нормативами міжнародного зразку.
Є ще одне питання, яке цікавить жителів міста. Починається сезон літнього відпочинку. Багатьом з нас кортить піти на пляж та відпочити. Але чи можна купатися у Дніпрі? Знову ми звернулися до науковців Запорізького національного університету. За умови виконання усіх правил був зроблений забір води з ріки Дніпро у районі пляжу за торговельним центром «Епіцентр». Ми исследовали дніпровську воду на наличие бактерий из группы кишечной палочки, то есть энтеробактерий. Мы обнаружили 750 палочек в одном литре. Согласно нормам, это означает, что вода слабо загрязненная, то есть ситуация не критичная. Если кого-то интересует, можно ли купаться в нашей дніпровской воде, конечно же, можно. Бактерии не проникают через кожные покровы в организм человека. Вероятность заражения возможна только если напиться дніпровской воды в момент купания, плавания, а так никакой серьезной опасности купанию не приносит исследуемая вода. Тем более дніпровская вода является проточной, там активно идут процессы самоочищения, что мы тоже исследуем из года в год, поэтому критической ситуации не наблюдается на данный момент. Дійсно, течія постійно змінює міст різних речовин та органічних включень. Тому, щоб дізнатися про стан води у Дніпрі, треба робити її аналіз з декількох місць продовж усього русла, яке знаходиться у нашому місті. А застойні водойми мають більш стабільні показники включень. Недавно я с группой и с доцентом нашей кафедры Домбровским Константином Олеговичем анализировали водоем, который находится в центральном парке нашего города Дубовый Гай. И оказалось, что она принадлежит гипертрофному типу водоема. Вот, то есть происходит насыщение цианобактериями, и вследствие этого происходит цветение воды. Это может привести к замору рыбы, отравлению людей, животных и прекращению фотосинтеза в водоемі. Забруднення водойми у Дубовому Гаю здебільш антропогенного походження, тобто нашого з вами втручання у живу природу. Але природа не мовчить, вона теж відповідає на нашу руйнівну діяльність та безпосередньо впливає на людське життя, навіть через мікроскопічні організми, котрі існують навколо нас. А вы знаете, дополнительно мы еще со студентами, нашими экологами на парах микробиологии проводим исследования микрофлоры различных поверхностей, кожи человека, рук. И вот недавние исследования показали, что на телефоне присутствует патогенная микрофлора. Это свидетельствует о том, что телефоны у нас никак не дезинфицируются, поэтому мы можем смело сделать рекомендации периодически проводить дезинфекцию хотя бы спиртом или известными антисептическими препаратами телефона и в том числе и рук. Мы наблюдаем здесь патогенные грибы, споры которых, вероятно, осели на телефон. И вот мы получили такой смыв в результате. Также мы исследовали с нашими экологами микрофлору ключей. Обычные ключи от квартир наших студентов. И вот на одних из ключах выросли такие очень мицеллярные патогенные грибы. Вид мы на данный момент не можем сказать, но это свидетельствует также о том, что микрофлора ключей просто оснащена спорами патогенной микрофлоры, так как, я думаю, никто из вас не додумывался дезинфицировать ключи еще, но желательно тоже это иногда делать, потому что если после открытия своей квартиры сразу сесть за еду или за кусочек хлеба, все эти патогенные микроорганизмы могут попасть к нам. Треба не забувати, що ми живемо у просторі доволі насиченому живими організмами, хоча й маленькими, які можуть бути безпечними чи навпаки, за певних обставин дуже небезпечними. Але вихід завжди є. Нужно дезинфицировать руки, мыть руки с мылом обязательно, иначе, если этого не сделать, споры патогенных микроорганизмов могут попасть в организм и вызвать нежелательные реакции. Маємо надію, що наша програма була цікавою. На все добре. До побачення!